Привіт усім! Сьогодні ми порівняємо, скільки електроенергії споживає старий холодильник, на прикладі холодильника Nord 214 1995 року випуску, і новий холодильник, на прикладі холодильника Samsung моделі RB31FS 2013 року випуску. З цього порівняння ми дізнаємось, чи потрібно купувати новий холодильник для економії електроенергії. Енергозатратність ми виміряємо за допомогою ось такого портативного ваттметра Lemansa моделі LM602. Отже, старий холодильник Nord 1995 року випуску в режимі очікування споживає 5 Вт, а в режимі активної роботи 150 Вт. За 4 дні і 9 годин 42 хвилини, тобто разом за 105,7 години, як видно на фото, він витратив 13,16 кВт годин. Рахуємо на калькуляторі, скільки він використає за місяць. 13,16 поділити на 105,7 години і помножити на 24 години. Після цього помножимо на 30 днів на місяць, дорівнює 89 кВт годин. Але варто зауважити, що старий холодильник був увімкнений на максимальну потужність, і у нього вже давно не було очищена задня решітка від пилу, що звичайно збільшує енергозатрати. Тепер переходимо до нового холодильника Samsung моделі RB31FS 2013 року випуску. В режимі очікування він споживає 1,6 Вт, а в режимі активної роботи 86 Вт. Як видно на фото, за годину він витратив 80 Вт, а за 3 дні, якщо не помиляюсь, приблизно 3,5 кВт годин. Тоді за місяць новий холодильник витратить 35 кВт годин. Отже, економія при заміні старого холодильника на новий становить 89 мінус 35 дорівнює 54 кВт годин. При нинішніх цінах гривня 29 копійок за кВт годину, якщо ваш дім споживає більше 100 кВт в місяць, ви будете економити 54 помножити на гривню 29 копійок дорівнює приблизно 70 гривень в місяць. Отже, новий холодильник за ціною 8400 гривень окупиться за 10 років, а за ціною 6000 гривень за 7 років. Тим більше термін окупності стане ще меншим, якщо ви продасте старий холодильник. Замість Samsung я рекомендую вибирати холодильник марки Snage. Наприклад, модель Snage RF31NG Z100-210, як написано в інструкції, споживає 261 кВт годин в рік. Тобто за місяць всього-навсього 22 кВт годин. А коштує значно дешевше Samsung при хорошій якості. Перед заміною обов'язково перевірте за допомогою портативного ваттметра, скільки споживає ваш старий холодильник в день, і перед покупкою можна дізнатися в інструкції нового холодильника його витрати електроенергії. Якщо ж у вас немає грошей на заміну, можливо, достатньо буде для економії частіше чистити задню решітку холодильника від пилу і бруду, а також регулярно видаляти приморозь всередині холодильника. Бо брудна решітка ззаду холодильника збільшує витрати електроенергії. На цьому все. Ставте лайки на це відео і підписуйтесь на канал, якщо ви хочете дізнатися, скільки споживають інші прилади в вашому домі, а також побачити інші способи економії електроенергії. Буду вдячний за поширення цього відео. Бувайте!